Вітаю в ефірі студія «Репортер». Мене звуть Костянтин Гречаний. Сьогодні будемо говорити про доленосні для країни рішення Конституційного суду, як майбутні, так і вже прийняті. Чи відбудуться 21 липня позачергові вибори до Верховної Ради, а також що буде з тарифами на комуналку. З'ясуємо сьогодні протягом ефіру. До нас прийшли Ігор Назаренко, журналіст-політолог, політтехнолог. Вітаю вас, Ігоре. Здравствуйте. А також юрист Ігор Шавров. Вітаю вас, Ігоре. Вітаю. Давайте почнемо все-таки з виборів. От той позов, який зараз розглядає Конституційний суд. На вашу думку, чому так довго, по-перше? По-друге, якщо Конституційний суд призупиняє указ президента України, які будуть наслідки юридичні? Тобто все, вибори вже чергові будуть? По-перше, Конституційний суд не розглядає цю скаргу довго. Він розглядає її протягом тих строків, які встановлені законом. Навпаки. Це побутова оцінка. Дана скарга розглядається в порядку скороченого провадження як пріоритетна, і Конституційний суд видасть своє рішення на сайті протягом 30 днів з моменту публічних слухань, на яких приймав участь президент України Володимир Зеленський. Наскільки я знаю, що вже відбулося закрита частина слухання, і таким чином ми чекаємо тільки на проголошення рішення. Яким воно буде, побачимо. Тому що відповідно до того, що відбувалося у відкритій частині слухання, аргументи є як у одної сторони, так і у іншої сторони. Тобто все-таки ви як юрист допускаєте, що вибори на 21 число можуть відмінити? Допускаю, так. Ігоре, на вашу думку, які політичні наслідки, якщо вибори відміняються? Ну, во-первых, надо сказать, что Конституционный суд, и я думаю, господин юрист подтвердит меня, не может отменить указ президента. Ну, не может, и все. Он может вынести свое решение, что вот, может быть, как бы вот, да, но президент, так сказать, действует в соответствии с Конституцией в рамках собственных указов. То есть ему никто в этой стране не указывает, извините за тавтологию. Потом может быть, когда он лишится власти, его могут начать преследовать там, в том числе и по решению Конституционного суда, который рекомендовал, скажем, отменить его указ. Опять же, он не может сам отменить указ президента, то есть он может только рекомендовать его отменить. Значит, а тут всплывает огромное количество блох, связанных с тем, что в 2014 году в результате революции достоинства очень достойная власть, которая пришла к власти, отменила в регламенте норму, в которой было четко прописано, что если коалиция прекращает свое существование, спикер выходит и об этом заявляет. Он обязан заявить о прекращении действия коалиции. Они эту норму тихонечко убрали. Это люди, которые нас вели в Европу. Они приняли чисто феодальное решение, которое им выгодно. Спикер перестал объявлять о том, что коалиции не существует. И теперь она вроде есть, вроде нету. И вот теперь, так сказать, то, что в течение года валяются уже документы о том, что Соломенский суд истребовал от парламента подтверждение с живыми подписями о том, что коалиция существует, и в течение года парламент не предоставил этого документа суду, уже есть основания говорить о том, что ну, в течение года нет коалиции. Вот. Поэтому на самом деле идут торги, и очень неприятно будет видеть, если суд, наш Конституционный суд, начнет действовать в соответствии с какими-то, скажем, не правовыми нормами, а в соответствии с договорниками олигархического консенсуса. Смею напомнить, что в результате 2014 года революции достоинства все той же, у нас был олигархический консенсус без Ахметова, а теперь у нас олигархический консенсус с Ахметовым. То есть в стране возникает новая, так сказать, новая ситуация, и которая поведет с собой некие политические, так сказать, следствия. Более того, не надо забывать, что бывший президент, который, так сказать, являлся олигархом, и говорю, у нас вот это была игра в течение 5 лет. Вот Петр Алексеевич, вот будучи олигархом, он уже не олигарх, будучи президентом, он все-таки президент-олигарх. И вот это вот, вот эта игра, вот это словоблудие, на самом деле олигарх. И этот олигарх сейчас провел своих людей в Конституционный суд, и там идет откровенный торг. И, так сказать, пример Молдавии, когда Плохотнюк
имеет свой карманный конституционный суд там, в соседней республике, и к чему это приводит, к какому глубокому политическому кризису, я опасаюсь, что Украина пойдет в этом же, так сказать, чудном направлении. И мне бы этого не хотелось. Відмова змінювати, от принаймні на сьогоднішній день, виборче законодавство, це все-таки теж, погодьтеся, олігархічний певний консенсус. Мажоритарники, я до чого це от веду, мажоритарники вже вклали достатньо грошей у виборчі округи, так? Причому це не тільки відвертий підкуп виборців, це просто ведення виборчої кампанії. Якщо в нас ще на декілька місяців подовжується виборча кампанія, це відповідно їхні додаткові витрати. От в чому інтерес олігархата тоді, якщо їхні мажоритарники несут и додатковые витраты. Как говорит Игорь Валерьевич, где-то теряем, где-то находим. Поэтому совершенно верно. Да, они, допустим, растягивание кампании ведет к определенным затратам, но опять же возникает вопрос, где они потратили и сколько потратили. Уже серьезные стрельбы деньгами еще как бы никто не наблюдал. Вопрос в другом. Вопрос в том, что они сейчас сидят и делят страну. Ну просто вот делят страну, делят оставшиеся потоки, и в общем-то в результате, ну это вот как в том фильме, который мы наблюдали, «Слуга народа», помните, был такой фильм, да, и там сидели олигархи за столом, и одни говорили, вот этим кинем эту кость, этим кинем эту кость, и сами пойдем это делать, ведь когда, так сказать, писался этот сценарий, Игорь Валерьевич большой шутник. Он на самом деле показал правдивую ситуацию, как оно происходит. И сейчас происходит ровно то же самое. И я не присутствую за этим круглым столом, но я наблюдаю, как это отражается, как в зеркале, в политических процессах, слияние тех или иных политических сил, изменение риторики тех или иных политиков. Я говорю, уже вот здесь договорились, вот тут это идет это, вот тут это идет это. То есть по косвенным вот этим признакам можно судить, как у них идут переговоры. Ігоре, ви згодні от з Ігорем Назаренком, що будь-яке рішення Конституційного суду не має призупиняти виборчий процес з юридичної точки зору? Тобто, ну як воно буде, зрозуміло, у нас є завжди різні варіанти, але це вже будуть політичні варіанти. По-перше, наскільки я пам'ятаю, в нас судом першої інстанції щодо оскаржень указів президента є Верховний суд. І Верховний суд відсторонився від розгляду взагалі позову щодо незаконності наказу про саме про дострокові вибори президента. По-перше, Верховний суд є судом першої інстанції щодо оскарження наказів президента. І сьогоднішній Верховний суд, він відсторонився від цього. І таким чином перекинув м'яч на саме поле Конституційного суду. На мій погляд, взагалі-то недоцільно зупиняти процес виборів, тому що бюджет витрачає колосальні кошти на організацію саме виборів. Але це одночасно не говорить про те, що наказ президента є конституційним. Тому що дійсно, як вже раніше казав, що у обох сторін є досить важливі аргументи. Тобто виборчий процес буде тривати, а відповідальність про те, що Ігор казав, да, вже потім може понести президент за там певну невідповідність його указу Конституції. Може і так. Можна я скажу, ну, юридично вона так буде. Як воно буде. Так. Конституційний суд не може своїм рішенням чого-то запретити президенту. Все. Угу. Точка. Тобто відмінити дії президента Конституційний суд не може. Все. Более того, я хочу сказать, были менее важные, так сказать, случаи для страны. Вот, например, абсолютно антиконституционный был принят закон про мовы. Но он антиконституционный, он настолько антиконституционный, что он просто кричит: «Я антиконституционный!» И что, кого-то это в этой стране всколыхнуло, подписали, приняли и поехали. Ну, тут має бути звернення, напевно, до Конституційного суду, і ті сили, які говорили в парламенті, що цей закон не відповідає Конституції, вони чомусь не звернулися туди. Я вам об'ясню, чому. Тому що вибори, а вибори строяться на розколах, і всім цей розкол вигоден, і той стороні, і цій стороні. Тому що це мобілізація електората, як це не паскудно звучить. Ще одне важливе рішення, яке було прийнято щодо НКРКП. Ну, просто багато галасу дійсно наробило.
зрозуміло, що це означає, от просто з побутової точки зору. Тобто всі ті тарифи, які формувала державна комісія, вони не є дійсними чи що? Як розуміти оце рішення? Ігоре? Це дуже важливе рішення, тому що воно тягне за собою декілька висновків. По-перше, ті рішення, які прийняв орган, який був незаконно створений, є недійсними. А відповідно, всі, хто сплачував кошти за тарифами, які встановлювали НКРЕКП, також можуть претендувати на компенсацію, адже ті кошти є надмірно сплаченими і отриманими монополіями, так скажемо, безпідставно. І це може бути предметом багатьох позовів, які ставлять під загрозу взагалі роботу підприємств-монополістів. Це перше. Чи є судова перспектива? Вже дуже велика. Велика. Так, завалювати от зараз суди подібними позовами, щоб це було не політичне якесь рішення на чиїсь користь, а власне, щоб люди отримали гроші. Так, це реально? Абсолютно. Я бачу зараз перспективу, але нам треба побачити повний текст рішення Конституційного суду. І по-друге, дане рішення відкриває шлях до того, щоб визнати неконституційним створення інших органів, які були створені за останні 5 років. Це друге. І третє, якщо президент, колишній президент, створив у неконституційний спосіб орган, який працював і наніс шкоду великій кількості людей, а немає здесь складу злочину. І це третє дуже важливе питання. Ігоре, на вашу думку, наскільки реальною є перспектива дійсно перегляду тарифів і, власне, отримання людьми тих коштів, які вони заплатили згідно з чинним законодавством, ну, незаконно з них вимагали? Ну, за последние четверть века, так сказать, независимости Украины я не помню ни одного случая, чтобы в этой стране принимались решения в пользу людей. Люди всегда здесь обмануты, обжулены, обобраны, и, так сказать, и чем дальше мы живем, тем более, скажем, ну, кошмарны, более, я даже не могу выразиться вот этими вот словами, которые придется запикивать, становится ситуация. То есть международные судовые инстанции. Они выходят из берегов абсолютно. А что международные инстанции? Международные инстанции, если вы помните, дают нам в долг регулярно. И а откуда, собственно, брать деньги для того, чтобы погашать внешние долги? Это очень просто. Взять, обложить данью за газ, обложить данью за воду, обложить данью за свет. Тобто міжнародні судові інстанції не відділені від міжнародних кредиторів. Я думаю, що абсолютно всі працюють на, скажімо так, один кошелек. Поэтому наше вот эти вот варьё, которое назначает вот эти кошмарные цены, вот эти монополисты, они все действуют в итоге в интересах международных корпораций, которые, собственно говоря, получают. Ну, а как доить эту страну? Ну, вот так вот её и доят. Ігоре, от те, що ви сказали, дуже важливий момент, що можуть бути розформовані інші органи, чи принаймні створення їх визнано неконституційним, зокрема НАБУ, наприклад, теж. Тобто, фактично, всі справи, які там завело НАБУ, ну, ви розумієте, що це може бути фактично правовим колапсом в країні? Чи це реальний сценарій? Щодо НАБУ, я не вважаю, що це буде правовим колапсом, адже... Ну, інших органів, я це просто приклад навів. Адже всі органи, ну, зокрема, антикорупційні, всі правоохоронні органи повинні бути антикорупційними. І кримінальний кодекс саме визначає, що багато справ, пов'язаних з боротьбою з корупцією, підслідні поліції, Державне бюро розслідування та іншим органам. Щодо НКРЕКП, я вважаю, що вказане рішення може саме тиснути на монополістів, адже саме вони, якщо буде велика кількість позовів, можуть збанкрутіти від цього рішення, тому що вони отримували гроші. Мені підказують, що в нас закінчується час. Шановні, я вам дякую за цікавий ефір. Ігор Назаренко, Ігор Шавров, дуже дякую, що знайшли час.
Я нагадаю, що це була студія «Репортер». Мене звуть Костянтин Гречаний. Ми говорили про рішення Конституційного суду, як діючі, так і майбутні. Залишайтеся з нами завжди цікаво.